Багато намагаються робити реформи. Справа в тому, ми не кажемо, що нас вийдеться зробити зараз своїми силами, але ми бачимо, що просто сидіти на місці ми не можемо. Тому ми будемо намагатися підтримувати людей в прагненні змін. І зараз поки що ніхто на себе не взяв цю функцію, цим бути консолідатором. Тому що ми якось реагували на виклики. Зараз ми будемо вести наступ на ці роявища системно, вести якісь кампанії. Це будуть мирні кампанії, не кажу про якісь бійки. Тому що бійки – це те, що вони знають, як це робити. Вийде Беркут, почнуться бійки, ага. Ні, це будуть мирні кампанії, це будуть юридичний тиск, це будуть кампанії, так само прес-конференції, публікації документів, тому що багато людей всередині системи теж цим не згодні, не хочуть це міняти. Ще, що хочеться окремо додати, от яскравий приклад, що буде зараз. На днях в Бубанському РУВД прийняли донецького бізнесмена, там, боксера, тоді ж не його прийняла, а якусь його там дівчина, яка їхала п'яна, він приїхав її визволяти, що ви собі розрішаєте, він зламав носа патрульному поліції в цьому РОВД. І зараз він уже лежить в лікарні, бо він там захворів. Відповідно, донецький кримінальний якийсь персонаж, елемент просто у цьому новому патрульному поліцейському зламав носа. Його з патрульно-поліцейської системи не прикриє, не захистить, не буде закону. Так само, як та Тарасєва прокуратур пускила, так і цього відпустять. І ми будемо робити все, щоб цей злочинець поніс покарання. Це не йде злочин проти громадянина, це ж навпаки. Тобто цей представник так званого цього мажорного класу кримінального, він проти поліцейського. Але це є поліцейський не старої системи. Тому що якщо б був це старий мент, то поламали б цьому ноги, чи його там би пристрілили, чи катували, чи він зник би безвісти там цієї ж оперативної служби. От в таких випадках ми будемо консолідувати суспільство навпаки, виходить навіть на захист десь поліцейського. Тому що ми сильно розділяємо стару поліцію і нову поліцію, яка б вона не була з її проблемами, і тих людей, які поприходили в органи, в різні. Це є велика різниця. Будь ласка, наступне питання. Михайло Штепер, Радіо Свобода. У мене уточнення є запитання. Скільки бійців було звільнено добровольців з полку миротвора, тобто скількох бійців ви сьогодні інтереси співробітів ви представляєте, і коли було відкрите провадження проти командира полку миротворець, про якого ви казали, чи було відкрите провадження проти нього, коли він брав участь в атестаційній комісії по переатестації? Дякую. Дивіться, я маю відповідь на ваше питання, і ближче до конкретики, ближче до цифр. На час створення полку у полку перебувало 630 бійців. Бійців, котрі являлись добровольцями, цілком вмотивовані, всі безпосередньо брали участь у антитерористичній операції, тобто обізнані у військовій справі, і вмотивовані захищати цю країну. На даний момент службу продовжують менше, ніж половина співробітників, тобто наразі це 300, проте навіть у 300 ми жодного разу не бачили у розташуванні полку. Зараз стикається полк з проблемою, що головне управління Нацполіції відряджає, так сказати, у зону АТО охороняти мости, а навіть охороняти мости немає кому. Ситуація склалася вкрай критичною з бійцями, і керівництво полку зараз вдалося до того, схопилось за голову, хто ж буде служити, хто ж буде охороняти мости, почали їздити по центрам зайнятості, шукати безробітних Київської області, аби заповнювати ті дірки, котрі з'явились після звільнення добровольців, власне, безробітними, котрі поведуться, очевидно, що виключно на зарплатню. По кримінальному провадженню? Коли по кримінальному провадженню. Дізнались про його існування влітку, конкретно в датах я не пам'ятаю. Тоді ми дізнались про цифри, котрі там фігурували, 120 тисяч набоїв до автоматів Калашникова калібру 5,45 і 7,62. Власне, буквально днями перед оголошенням прес-конференції ми дізнались про наявність другої кримінальної справи, яка порушена проти керівництва полку «Миротворець». Саме за крадіжку і в подальшому нібито за виявлення на базі, коли вже почались, скажімо так, розбирательства, де ж ділась зброя. Зброя, власне, фігурувала там, це крупнокаліберні кулемети, це кулемети Калашникова і 4 кулемети «Утьос». Тобто це не «Волка в сіні», його не загубиш в розташуванні полку. Вона зникла. Зникла разом з іншою величезною кількістю набоїв, з іншою величезною кількістю власне самої зброї. І вона тут виявилась в полку, нібито я не знаю логіки. Тобто люди за своєю логікою виключно походять, ну, на мій розсуд, дерев'яні. Вони спочатку цуплять, а потім нібито ой, ми виявили. Можливо, вони намагаються дати якусь надію, що ой, ми може ще десь виявимо, а може ще десь хтось забув.
Уявленнях з приводу конкретних міркувань цих осіб я не маю, проте ми говоримо фактами, на даний момент порушено кримінальне провадження. Також хочу наголосити, що сьогоднішня прес-конференція, вона є результатом нашої діяльності, котра, власне, займала останні декілька місяців. Ми давали покази у ряді кримінальних проваджень правоохоронним органам, зокрема Генеральній прокуратурі. Також були надіслані звернення до Служби безпеки України, так як власне, деморалізація сотень мотивованих бійців, вона стосується явно національної безпеки. І люди, котрі цим займалися, вони підривали національну безпеку, при тому свідомо. На даний момент також нами було дано подано рапорти, коли ми ще служили у поліції, подано рапорти керівництву поліції. Проте жодного реагування ні по кримінальним справам, ні по нашим репортам на даний момент ми не бачимо. Жодна з цих осіб не сидить за ґратами. І існування кримінальних справ, воно відомо тільки нам. На даний момент воно стане відомо і вам, громадськості, журналістам. Ви, можливо, станете задавати питання з цього приводу. Можливо, ми спричинимо подальші рухи за, власне, озвучення. Ще хочу уточнити, хлопці, ще будучи в полку, вони надали січня департаменту внутрішньої безпеки по цих фактах по полку. Тобто вони ще десь в грудні місяці давали ці всі дані, тобто це не те, що вони там їх звільнили, вони почали говорити. Вони ніколи не мовчали. То там були характерні історії, хто ще знає, як було проти незаконне стеження ще в 2015 році. Вони тоді приходили в Луганське РУВС, тоді говорили з начальником нової патрульної поліції. Потім робили прес-конференцію влітку цього року, і теж взимку вони теж не мовчали. Тобто всі ці дані, вони не є, якби що нас там звільнили, і хлопці почали говорити. Вони ніколи це не зволікали. Більше того, саме те, що керівництво полка перебуває на крючку кримінальних справ, і призводить до того, що вони, в принципі, розуміли, що з цими хлопцями насправдись погано, тому що в них немає за що їх посадити, немає за що підцепити, немає контрабанди, немає якихось керівничних схем. Тобто, а плюс їх знає громадськість, плюс вони чесні люди і активні, то з ними воювати незручно. І якщо б не було на керівництві цих компромата в виді цих кримінальних справ, то вони б не топили хлопців. А так відповідно десь зверху поступається тисяча топих, і вже тоді керівництво полка не має вибору. Воно звільняє добровольців, хоча знає, що від цього буде тиск. Будемо, мабуть, завершувати. У мене дуже коротке питання. Зрозуміло, що суди з мусорами в їхній ланці працюють, але все ж таки, чи не пробували через суд скасувати результат цієї статті? Також дозвольте, я відповім. Власне, оскарження атестації загалом по проробленій процедурі атестації відбувається наступним чином. Відбуваються тести. В подальшому, якщо людина проявила якісь там, ну, очевидно, незадовільні результати за цими тестами, вже ставиться питання про проходження співбесіди. Або ж по цій людині відомі якісь кричущі факти, котрі варто би на співбесіді проговорити. Це я кажу про ті співбесіди, в які брали участь громадськість, волонтери. На даний момент та атестація, яка стосувалась нас, вона оминула будь-які процедури, котрі би дозволили нам лишитися у лавах Національної поліції. Одразу перейдено було до співбесіди, де були задані провокаційні питання з приводу наших громадсько-політичних переконань, на що отримали відповіді, що саме ці переконання нас привели на службу до Національної поліції задля того, аби виконувати свій громадянський обов'язок в першу чергу, ну і також для участі в антитерористичній операції, що, власне, тісно взаємопов'язано. Проте, з приводу спецпідрозділів поліції, на даний момент не створено процедури апеляційного оскарження результатів, власне, самої атестації. Тому ми дійсно самі вже перескочимо цей шлях апеляційного оскарження і будемо, звісно, звертатись до судів. Ми не очікуємо якогось позитиву з приводу нашого там поновлення на службі, проте ми це будемо радше використовувати як привід чергове звертати увагу на цілковиту некомпетентність Міністерства внутрішніх справ, так як, ну, дійсно, ми були їм неугодні. Ми знали про певні факти, ми їх, власне, озвучували, ми намагалися зсередини щось довести. Нам це не вдалося. Так ці імбіцили не змогли навіть нас якось звільнити формалізовано, правильно. Наскільки дерев'яні люди, наскільки вони орієнтовані виключно на заробіток, виключно на якісь злочини задля своїх цілей збагачення, і наскільки вони не орієнтуються самі на своїх процедурах, собою розроблених і собою вигаданих для того, Сергій Бонд, а вас за що звільнили? І скільки ви приймали участь у бойових діях?
Дивіться, на даний момент у мене є атестаційні листи на руках і витяг з наказу з приводу мого звільнення. Саме мене звільнили за так звану службову невідповідність на підставі наявності атестаційних листів. Атестаційного листа, одна з копій у мене є, де в дійсності написано, що я відповідаю займаній посаді. Проте главк поліції Київської області опирався саме на цей лист з тими міркуваннями, аби мене звільнити. Проте, ми вам розповіли про... А ви приймали участь в бойових діях? Так, звісно, я приймав участь у бойових діях офіційно у полку «Миротворець». Я перебував у одній ротації, де, власне, нам була проведена досить ефективна робота. На той момент вона була відзначена керівництвом полку, проте в подальшому все-таки на це не зверталася увага. Я до надходження в службу «Гарпун» їздив добровольцем з іншими підрозділами, про котрі на даний момент я не буду озвучувати. Моя участь у бойових діях, вона не є настільки героїчною, як, наприклад, у хлопців, котрі сидять поруч зі мною. Проте, власне, безпосередньо, дійсно, я перебував і на лінії зіткнення. Дякую за питання. Я вам скажу, мене звати Олександр Водько, ви так звернулись до Сергія Бондара, і вас ми чекали з цим питанням, тому що ви прийдете і задасте питання людині, яка найменшу кількість днів була в зоні бойових дій, так. І будете це намагатись використати. Але в складі полку «Миротворець» він навіть і не був. Він був у складі полку «Миротворець». Він каже, що не був. Він був в складі бойових діях, в складі полку «Миротворець» він не був. Представте, він тільки що сказав. Сергій Медяник, програма «Стопкару». А ви були в ставці? Давайте так, не будемо. Вони дають свою прес-конференцію і вони надають відповідь на наші питання. Сергій, вони для нас прийшли. Для вас, я вже що? Ви маєте зараз ізолювати. Я з літа 14-го року беру участь в бойових діях. Мене питання до Сергія. Ні, мене звільнили разом з ним за тією самою статтею, за тими самими питаннями. Атестації, дачу для дискредитації нас ви вибрали поганий, тому що я дуже багато брав участь в бойових діях, якщо хлопці я вас поважаю, але я, у мене питання до Сергія. Ви формально можете працювати, а формально давайте завершимо, ми маємо залишитися 20 хвилин. Дійсно, завершуємо нашу прес-конференцію. На будь-які питання ми готові значно розлогіше, значно ширше відповісти вже більш приватному порядку. Вибачаємо за цю провокацію, яка відбула. Її прокоментувати також я готовий. Україна пропадає. Понятно? А ви що, не бачите, що...